Намагаючись стати народним депутатом, наші обранці дуже впевнено переконують нас, що вони такі ж самі, як і ми, звичайні люди. Але як тільки ми їх обираємо, вони про це забувають та злітають до небес. До речі, один з таких нещодавно був змушений приземлитись та вибачатись. Це відео побачили сотні тисяч людей. Стидоба! Це просто стидоба! А ви вважаєте, що жінка можна порушити? Геть звідси, нічого собі! Слухайте! Відійдіть! Дивіться, у мене до вас одне питання. Як ви сказали, слухайте, а де ви так вчились такі слова говорити? Так спілкується слуга народу Юрій Камельчук. І все це після того, як його дружина отримала наклейку «Зупинилося за порушення правил». Вона якраз чекала на свого депутата біля парламенту. Знімай. Як негарно з вашого боку. Знімай. А з вашого? До моєї дружини. А з вашого? Знімай. Для чого ви це зробили? Так. Ну, ви ж нас для чого ви це зробили? От для чого ви це зробили? Я вас питаюся. Я вам відповім. Ви прийшли, нахамили моїй дружині. Незважаючи на те, що його жінці ніхто не хамив, сам депутат сипав образами. Ви чоловік, який не має достоїнства. Вас його нуль. І розмова з вами закінчена. Хизувався своїм службовим становищем. Ваше посвідчення. Посвідчення громадянина України. Ще раз, ваше посвідчення. Ви знаєте, є таке поняття в службових потребах. Що з очима? Та зганьбився незнанням правил дорожнього руху. Зупинка на 2 хвилини дозволена всюди. На якщо перездачу. Ви не знаєте правил. На перездачу. Якщо ви не знаєте на правил. На 2 хвилини дозволена всюди. Дійшло до того, що Камельчук силою змушував активістів знімати наклейку з автомобіля. Будь ласка, зніміть наклейку. Зніміть наклейку. Не торкайтесь до мене. Зніміть наклеєчку. Друзі, народний депутат. Ви торкнулися до моєї. Друзі, народний депутат буде зараз зі мною якісь розбірки робити. Та погрожував судом. Якщо ви зараз не забираєте це пошкодження з автомобіля, то ми зустрінемося з вами в суді. Через великий резонанс Камельчук вчора відреагував на це у Фейсбуці, де продовжив ображати активістів. Ведучий «Зупинилося» має погану славу. Знаючи це і захищаючи дружину, я його послав далеко. На наше запитання під парламентом він також не захотів відповідати. Чи будете відправляти дружину на передачу прав? Бачите ви хто? Дали. Зверніться, будь ласка, до помічниці, ми домовимося з вами. А чому ви не можете зараз відповісти? Тому що є друга робота. Але вже сьогодні суспільство поставило хамовитого нардепа на місце. Він видалив попередній пост та написав вибачення. Підкорююся людям, я був неправий. Однак навіть у цьому вибаченні є ноти іронії. Адже підкорюватися треба не людям, а законам. Законам совісті в тому числі. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.